24 серпня слов'янці наділи вишиванки. Приводом стала хода – слов'янські візерунки. Дуже потрібні для народу, для нашого просто нашого, от іменно нашого народу, іменно слов'янська. Щоб був мир і швидше б закінчилась війна, щоб була незалежна Україна. Чувствую праздник, звісно. Праздник ощущается. Для меня это праздник и для моей семьи. Это очень символично. Мы ожидаем ярких эмоций, мы ожидаем мира. И мы ожидаем, что у всех сегодня будет самое-самое замечательное настроение. Мне будет очень приятно. Думаю, это будет очень весело. И думаю, это будет все очень классно. Кожний бажаючий міг пройтися площею, продемонструвати свою вишиванку і свій талант. Моя лична, почти стільки ж, скільки і мені. У мене була, я їздила на парад вишиванок в Київ. Поэтому это не первый поход до вишиванки. Идея провести вишиванкову ходу прийшла спонтанно, але, за словами Марини Олійник, матиме продовження, адже багатьом ця ідея прийшлася до душі. Идея возникла недавно, и у нас были попытки в городе, проводился парад вишиванок, и решили возродить эти традиции. Ну, во-первых, это людей сплачивает, во-вторых, я думаю, что каждый в душе артист и актер. И я сейчас вижу, когда люди идут по площади с какими-то концертными номерами, как у них блестят глаза. 21 колектив висловив бажання взяти участь в ході. Серед них – лікувальні заклади і заклади культури, загальноосвітні школи і соціальні установи. Я считаю, что отличная традиция. Насколько возможно, мы будем ее продолжать. Учтем все ошибки, которые сегодня были. Но в целом, я считаю, что идея потрясающая. Вот как бы кто ни говорил. Всі учасники намагалися творчо підійти до цього заходу. Танцювали і співали не лише діти, а й дорослі. Особливо відзначилася Слов'янська школа мистецтв. До участі в ході вони запросили виконавця бойового гопака «Зровно». Ми українці, ми українці, доля нам.